Закарпатська область і досі пасе задніх серед областей України в процесі об'єднання громад. Наразі в регіоні утворено тільки 6 громад і досі немає перспективного плану. Після виборів, які відбудуться 24 грудня, в Україні буде 665 об'єднаних територіальних громад, в Закарпатті буде їх 6. У нас є непорозуміння в деякій мірі і небачення обласної влади, як би це мало розвиватися, тому є негативні висновки для багатьох об'єднаних територіальних громад. І справа не в тому, що громади не хочуть об'єднуватися. Ось, до прикладу, Холмівський сільський голова розповідає, вже майже рік минув з того моменту, як виявили бажання об'єднатися. Однак досі громади немає. Пані Тетяна каже, дозволу з обласної адміністрації досі не отримали. Ми почали об'єднуватися з Сторожницькою та Тернівецькою сільськими радами. Ми провели обговорення в кожному селі, проводили слухання. Відповідь, яка була надана обласну адміністрацію, це стосовно швидкої допомоги і пожежників, чи вони зможуть доїхати до нас. Ми відповідь написали, у нас на території в селі Минай є станція швидкої допомоги. Це взагалі недоречно. Навіть при тому, що якщо пожежна залишається 20 хвилин, вона доїде як до Сторожниці, так і до Тернівець. Усі ці села об'єднані асфальтованими дорогами. Так що, це просто відписка. Підсумовуючи 2017 рік, у плані добровільного об'єднання громад на Закарпатті експерти таки відзначають позитивні зрушення. Зокрема, кажуть, радує, що є бажання об'єднуватися, а тим паче те, що громади, які створені, є спроможними. Аналізуючи ті громади, які вже на прямих міжбюджетних відносинах, це ті 366, які вже безпосередньо були повноті цього слова управляли бюджетами своїми, які заробляли, які були отримані гарантовано від державного бюджету України і показують дуже динаміку росту по всіх ключових параметрах, які безпосередньо за ними закріплені. У новому році на громади чекають певні зміни у системі органів місцевого самоврядування, а також законодавчі новації. Серед них дуже багато законів, які мають пряме відношення до децентралізаційної реформи. Серед них закони і про службу в органах місцевого самоврядування, і про просторове планування, і про статут територіальної громади, і багато-багато того, що ми називаємо, власне, системною платформою спроможності об'єднаних територіальних громад і, власне, децентралізаційною реформою як такою. Тобто законодавчо-нормативна основа – це як один з елементів спроможності. Значна частина пропозицій та зауважень щодо інтересів громад була врахована при формуванні бюджету, кажуть фахівці. На розгляді у парламенті також закон про внесення змін про статус населених пунктів, в якому вводиться поняття про високогірні пункти. Експерти вважають, це може вплинути позитивно на процеси об'єднання у гірських районах області.